вибрав таку тему, яка всіх нас стосується. Про священство, про те, що брат ще готується до цього, але вже більшість, всі майже з нас живуть, де хтось вже тут згадували з 90-х початку, напевно, ще перед тим, де хто 30 років, хтось 20, хтось 15, 10, але всі якось це по-своєму переживають. І багато вже сказано про це священство, дехто вже і читав, багато, напевно, Золотоустого про священство, Яна В'янея, ще там інших, майже кожному епосі хтось, чи декілька таких, чи святих, чи когось писали про це священство. Тому, в принципі, це, що я так поділюся, то буде, можливо, в більшості повторенням, але варто повторювати певні справи, щоб вони стали ближчими, щоб вони стали нам, щоб ми над ними задумалися. Священник, тобто кожен з нас, один старший священник колись сказав, що кожен дає те, що сам має, правда? А що не має, то не може дати. Ну, тобто священник дає вірним, дає людям щось, що має. Звичайно, що ми перш за все вділяємо святі таїнства. Але таїнство – це не наше. Ніхто не може похвалитися, що в нього краще таїнство, або гірше таїнство, бо він гірший, чи краще таїнство, бо він краще. Таїнства такі самі. Євхаристія завжди таке сама. Це вчення церкви від самого початку, що незалежно від того, який священник, навіть у моральному плані, таїнство, воно діє само по собі. Тобто це не наше, це Боже. Навіть харизми, які хтось має з нас, є хтось більш харизматичний, хтось менш, то це теж дари Духа Святого. Теж не зовсім можемо сказати, що це наше. Отже, таїнство – це не те, що священник дає сам від себе. І тому тут варто, я би хотів декілька таких думок, що священник може дати від себе і повинен дати від себе. І що зазвичай є тим, що притягує людей. Бо до таїнств прийдуть завжди люди на службу, незалежно від того, який там священник, люди йдуть на службу. Чи похрестити, то йдуть похрестити, чи поховати, тоді вже теж не дивляться. Натомість те, що притягує, то власне те щось моє, щось особливе. Десь 20 років тому в одній анкеті, давно вже, може, часи міняються, в Польщі зробили таку анкету, спитали людей, що ви хочете від священників, як ви їх оцінюєте, і що ви від них хотіли. Відповіли більш-менш так, священник повинен бути людський і культурний, 65%. Ну, це соціологія, звичайно, але безінтересований і відкритий, 64%. Сучасний і прогресивний. 58%. Той, який живе згідно Євангелія, 70%. Ревний і побожний, 68%. Добрий проповідник і оратор, 53%. Добре освічений і мудрий, 48%. Толерантний і повний зрозуміння для інших людей, 56%. Ця анкета показує, що від священника в першу чергу не очікують освіти, але хоча теж, але, передусім, скромності, життя згідно з Євангелієм на першому місці, 70%, і християнської ревності. Іншими словами, класика виходить. Люди хочуть, щоб священники були спочатку людьми, потім добрими людьми, потім добрими християнами і потім добрими священниками. З другої сторони, часто вірники нарікають на священників. Згідно з тією ж анкетою, я не кажу, 20 років тому десь зроблена приблизно в кінці 90-х років, наскільки вона актуальна, причому вона ще в Польщі була роблена, там вже змінилися багато що. Тут, якби таку анкету провести, то цікаво би було. Ну, але це так для огляду лише. І згідно з тим, що не є добрим священником той, говорять люди, хто збагачується, 64%, дві третини. Веде матеріальний легковажний стиль життя, 65%. Поступає неєвангелічно, 56%. Цікаво.
збагачується, і це все більше, ніж неєвангелічно поступає. Дуже це вражливо на це люди, на різні ці. Бере високу плату за церковні послуги – 62%. Є нетолерантний і гордий – 42%. Не турбується про людей з парафій – 38%. 62% погоджується з цим. Зайво політикує – 61%. Занедбує проповіді – 29%. Зловживає алкоголем і курінням – 31%. І так далі. Тобто легко помітити, що люди є більш вражливі на такі практичні елементи в житті священика, аніж на теоретичні. Звичайно, що не можна всього, що люди очікують від священика, зараз ось до цього достосовуватися. Є дивні речі деколи, що від священика очікують люди. Зрештою, писав про це колись, я пам'ятаю, Люстіжер. Він таку книжечку якусь там написав, між іншим, там про священників було, і що кажуть, буде, ну він про Францію писав свого часу, теж десь 90-80-ті минулого століття. Каже, буде їздити священник на машині, скажуть, багатий. Пересяде на велосипед, скажуть, що він тут хоче себе показати, кого він хоче себе показати, що він інший, ніж інший. Буде ходити в чистому, скажуть, о, знову собі купив. Буде ходити в брудному, що немає пральки. Каже, завжди будуть нарікати. Але це він описував Францію, Люстіжер. В всякому разі це береться деколи такий осуд з незнайомості. Чужі люди. А якщо вже свої, то вони це не будуть осуджувати. А натомість будуть осуджувати якусь дійсно невірність. Коли когось близько знають, це був мій душпастир, це хрестив моїх дітей, цей нас вінчав, а потім десь собі пішов. І тоді горич. Тоді буде такий осуд властиво особистий. Чи щось наробив. Коли я ще був в духовній семінарії, то це було колись дуже, дуже таке популярне. Нам там говорив один священник, такі роздуми. Це потім читав багато разів в декількох духовних таких провідниках, що, і ви це чули напевно, що коли у парафії священник буде чесний, то люди в парафії будуть безбожні. Коли буде священник побожний, то люди будуть пасивні. А коли священник буде святий, то будуть ревні. Тобто не вистачить бути лише чесним. Ну і це дуже популярне було, я думаю, в 19-20 столітті такі ось ці. Але я на особисті очі бачив майже святого священика, який насправді вів життя аскетичне. Все рівно люди були безбожні в парафії і пасивні. Тому що йому ще щось бракувало. Бракувало організованості, бракувало щось вихіду до тих нових викликів, які були, молодь і так далі, які жили вже абсолютно зі своїм смартфоном і своїм світом. Священик навіть смартфона не мав. Жив абсолютно в кімнаті, тільки він якихось монахів наслідував, напевно. Хоча ми йому казали, монахи тепер так не живуть, що ви там переймаєтеся. Ліжко одне і одна шафа, все, більше нічого. Святий. Але парафія все менше і менше, це в Італії було. Все люди відходили, все рівно. Якби ігноранція. Не звертали абсолютно увагу. Тобто це можна сказати, вже дещо застаріле. Цього вже не вистачає, що як буде чесний, то будуть безбожні, як буде ревний, то будуть пасивні, а як буде святий, ну тоді ось будуть ревні люди. Щось інше потрібне. Часто дехто нарікає, що люди залишають церкву, не ходять на службу в неділю, або ходять так з призвичайення, ну і тут хто винен. Або ті люди, або той священник. Ну, можна собі аналізувати. Ті, що нарікають, бажають, що винні священники. Тому що мають погано приготовлені проповіді, бракує відкритості на людей, мають погані душпастирські педагогічні методи, відстають від сьогоднішнього світу. Або, з другого боку, ну, може бути винні самі люди. Тримаються своїх призвичай, не знають навчання церкви, не прив'язані, це церква не їх дім,
так далі прийшли, потім пішли, тобто щось з них не закорінилися в парафії чи в храмі, до якого ходять. Не хочуть піднімати деколи труд того християнського життя, і тоді відходять від церкви, особливо в моментах кризи, в моментах там, розлучення, в моментах ще чогось там, коли треба ось проявити такий героїзм певний християнський, і священик там вимагає, каже, що таке і таке навчання церкви. Але все-таки, я думаю, якщо ми розуміємо святість священика трошки в новому світлі, в світлі такого, можна сказати, в 21 столітті, що це означає, не лише ось як колись, ось ліжко одне в кімнаті і шафа, і це святість, це вже не діє на людину сучасну, особливо молодшу. Можливо, колись це діяло і так далі, але тепер не діє. То якщо розуміти трошки святість в сучасному значенні цього слова, ну то все рівно, то тоді це, що колись говорили, що святий священик, тоді будуть ревні вірники, тоді це правило діє. І просто дефініцію святості священика належить переосмислити. Вже не вистачить, ось хтось є молитвенник, молиться багато, то він... Окей, люди йдуть, якщо просто молитвенник, ну хіба що хтось практично щось їм робить, екзорцист, а от тоді до нього будуть бігти. Навіть більше, ніж треба. Бо щось хочуть від нього отримати. Здоров'я, зцілення і так далі. Тоді, але якщо так просто молиться до Бога, не знаю, молиться про ще там, про щось, сам собі, то хай собі молиться. Це вже цього замало для бути, щоб він згуртував парафію. Теж можна тут згадати, Ісуса Христа, якому святості не бракувало, а в певних моментах від нього відходили люди. Коли почав більш активніше проповідь про Євхаристію, про тіло і кров і так далі, то розбіглися майже всі, крім 12-х. Правда? Але тут ми явно маємо справу з затверділістю серця. Маємо справу. Це вже не залежить від священика, коли є такі ситуації. Коли він дійсно робить все від нього належне. І все рівно люди тут не змусять нікого силою. Так, читаємо в книзі пророка Єзекіїла. Господь Бог говорить до пророка. Як почуєш ти слово з уст моїх, то остережи їх від мене. Коли я скажу безбожному, конче, помреш, а ти не остережеш його і не будеш говорити, щоб остерегти несправедливого від його несправедливої дороги, щоб він жив, то цей безбожний помре за свою провину, а його кров я зажидаю з твоєї руки. Але коли ти остережеш несправедливого, а він не вернеться від своєї несправедливості та від своєї несправедливої дороги, він помре за свою провину, а ти душу свою врятував. Тобто справа пророка остерегати правильно, безбожного, а натомість вже відповість на це остереження розкається безбожний, це вже його питання. Натомість пророк, який не остерігає, тоді вина на ньому. Так, згідно з Єзекіїлем зі Старого Заповіту. Треба пам'ятати, що священник тільки готує дорогу для Господа, до серця вірного. Це Господь далі сам діє. Далі сам дух його там, правда, особисто з людиною зустрічається. Тоді вже вірник, вже коли приготовлений за допомогою священника, кожного з нас, до цієї зустрічі особистої з Богом, то тоді він вже, наприклад, то саме причастя. Тобто священник є посередником завжди тут, дається причастя, але вірний приймає і вже як сам він переживав, це від священника не залежить. Хіба що катехези добре проведені, то тоді краще переживає вірний. Це вже його особиста зустріч з Богом. Але ми, як посередники, тут маємо відповідальність. За це не можемо скинути, це його справа, він ось погано переживає Євхаристію, погано переживає своє хрещення, погано переживає своє життя в парафії. Тут ми в цьому плані, як посередники, маємо цю відповідальність. І тому дуже часто, щоб до такої особистої зустрічі з Богом дійшло,
у серцях вірних, потрібне ось це і конечне, це посередництво, ну, передусім у таїнствах. І в цьому значенні можна сказати, що кожен з нас приводить людину до Бога. Це дорога до зустрічі. Але це вже не ми з Богом, ми маємо свою особисту зустріч з Богом, а кожен вірний свою, але ми приводимо вірних до Бога. Звичайно, що деколи в виняткових ситуаціях дехто сам доходить до Бога, шукає і так далі, і доходить до церкви пізніше, але ми говоримо про цих вірних у церкві, про парафіян. І ці таїнства, ми знаємо, це найдосконаліші способи, коли вірним дається Божа благодать. Є різні інші дороги, звичайно, де Бог діє. Бог діє всюди, де хоче, але в таїнствах ми маємо певність, що там передусім у Євхаристії, в сповіді, якщо йдеться про гріхи, чи про помазання, якщо йдеться про хвороби, діє особлива Божа благодать. Так. І саме тут у цьому провадженні потрібне це свідоцтво, це святість. І це святість. В Святому Письмі маємо приклад, ну, відомий Івана Хрестителя, який, власне, ну, був як на той час, власне, святим у тому вбранні такому. Читаємо. Сам же Іван мав одежу з верблюжого волосу, пояс ремінний на стегна своїх, поживою для нього була сарана і мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, вся Йорданська околиця, в річці Йордані хрестилися від нього і визнавали свої гріхи. Ну, тобто, якби Іван не був святим, то чи хтось би його слова сприймав серйозно, навіть такі грізні слова, упомнення. Чи прийшли би ці фарисеї і садукеї? Тобто можна сказати, що так навіть і в теперішньому часі свідоцтво святості дає більше, ніж просте проповідування. Але взагалі-то вони повинні ці дві речі йти в парі постійно. Бо не вистачить самої святості. Сучасна святість – це вже, ну, не лише побожний і так далі, хтось і просто, який не вміє пояснити, наприклад, певні складні справи, наприклад, біоетичні, які сьогодні людей так турбують, або якісь справи інші з навчання церкви. Тобто це святість є таким знаряддям до цього всього. А з одного боку. А з другого боку, ось ці знання повинні постійно, вчення церкви повинно постійно в нашому житті збільшуватися. Щось ми повинні читати, щось ми повинні шукати, щоб дати відповідь, як то каже в першому посланні апостол Петро, будьте завжди готові, щоб дати кожному, хто вас питає, звіт про свою надію. Завжди готові. І так далі. Бо колись є така книжка, вийшла недавно, «Семиярусна гора», то там, ну, Томас Мертон пише свою біографію. І він каже, як він навернувся до католицької церкви. Ходив, шукав, дивився і в певному моменті ввійшов в один храм. Не пам'ятаю, це в Нью-Йорку чи це було. І слухав молодий священик, говорив проповідь. І я, каже, заслухався. Перед тим ходив у Римі, ходив до храмів, ходив там всюди на коліна, бачив, люди стоять, сам там молився ще, але ще не був сильно віруючий. А тут зайшов у певний храм і в певному сенсі там стало його навернення. Бо, каже, священик говорив, я, каже, почув цілі віки, цілу традицію його церкви, то ще була його церква, бо ще з того священика не Мертона, він потім став католиком. Про вчення церкви, там я й тому Аквінського почув, там я почув собори в тій проповіді, там я почув, так спокійно виклав доктрину церкві, ну це було перед війною. Ось так, я, каже, захопився, яке це грандіозна церква, яка має ось не такі прості там кричалки чи ще там щось. Але це мусило бути знання, мусило бути... А він ще не знав цей Мертон, чи цей священик святий чи не святий. Він потім його пізнав і став його духівником. Цей священик. Але перше, що почув, ось це, якби, багаж знань, який його переконав у цих його пошуках. Правда. І
таких пастирів, священників сьогодні багато хто шукає. Люди йдуть, я так вже почув не раз, переходять з храму до храму. Чому? Бо проповідь шукають кращу. Переходять, хтось там нарікає, що від нас люди йдуть, куди йдете. В нас у храмі, де колись священник наш, там, греко-католицький, куди ви ходите? Ну, приготуйся краще. Скажи щось краще, прийди до тебе. І люди все-таки, служба та сама, таїнства ті самі, щоб інше, проповідь інша. Шукають проповіді, хочуть щось почути, більш до них, що промовляло, в їх ситуації. В 21 столітті ми живемо, вже проповіді бароко вже не будуть, такі сльози викликають, не діють. Тепер вже щось інше, правда? Щось конкретніше. Під час... Тобто святість і знання повинні йти в парі в цьому служінні нашому священницькому. Іван Павло II колись написав,